Вчасна оплата – гарантія надання послуг. У часі війни підприємства просять мешканців вчасно оплачувати комунальні послуги. До прикладу, у Коломийському водоканалі дякують людям за розуміння. Чи боргують абоненти водоканалу? Чи планують там проводити роботи, щоб покращити якість води? Та чи зросте оплата за водопостачання і водовідведення? Відповіді на ці питання дав директор водоканалу Микола Саєвич. Триває війна, люди віддають кошти на волонтерство, здорожчали продукти та пальне. Але попри ці негативні чинники, мешканці зазвичай справно сплачують комунальні послуги. Розуміють, від цього залежить подальша робота підприємств, зокрема комунальних. Директор Коломийського водоканалу каже, вкотре переконався, що наші краяни свідомі і відповідальні. Зараз хочу подякувати населенню, звичайно. Дуже вдячний, населення платить, справно платить. І з початком військово-воєнного стану, який в нас був, все люди, наоборот, проплата покращилася, і ми кожен місяць практично виконуємо план по платежах, які є. 3 мільйони 800 збирали в січні, то зараз, от за липень вже є 4-400 мільйонів, за травень було 4-600, тобто ми не можемо сказати, що не платять. Платять, дякую людям, підтримка, ми розуміємо це, і наша підтримка, підприємство буде працювати, і ми сьогодні працюємо над багатьма ще проектами, які покращення якості води і надання цих послуг. Я казав, розробили нову програму, все це в коштах, але є платять. Не можна сказати, що ні, дякую, платять. При тому є щось розуміють, не розуміють, але платежі надходять. Ми вдячні їм за це. Натомість у водоканалі продовжують працювати над покращенням якості води, каже Микола Саєвич. Планують і далі міняти старі мережі, а ще реконструювати очислі споруди. Є програми, цим займається наш головний інженер. Тобто є, будемо запускати, ми ж сказали, що там у нас є проблема з водою, то будемо міняти мережі. Ще є, що протікають мережі, що все-таки не замінені всі мережі. Сьогодні також реконструкція оголошений був тендер на реконструкцію очисних споруд. Вже давно вони тривають, але вони ще не завершені. І відбулися зміни, бо ціни, ви ж бачите самі, що ціни змінилися, все змінилося. Тобто ми працюємо над цим повністю. Друге є питання. Зараз є просто проєкт, знаєте, що з 1.7 було введено, тобто зміни про комерційний облік, де ми мали вже мати загальнобудинкові лічильники і розподіл тої води, яка втрачається в будинку, і все, тобто ділити також між споживачами. Наразі є законопроект про відміну, тобто штрафних санкцій, тут там наказувалося, якщо такі лічильники не встановлені, штрафні санкції повинні бути накладені на підприємство, 1% від обороту, який там є. Наразі є законопроект, щоб відмінити на цей період такі штрафні санкції, поки що не застосовувати. Окремі водоканали по Україні вже розподіляють, тобто роблять такий розподіл втрат в мережах, будемо казати, в будинкових і все, між споживачами. Підприємство, звичайно, треба розвиватися, щоб було. Сьогодні є проблеми, зараз асоціація і все виходить. Тобто до обладнання лабораторій висуваються нові вимоги до якості і до перевірки якості води. Це важливо. Все це будемо працювати, напрацьовуємо. Микола Саєвич нагадує, показники лічильників треба подавати з 20 до 1 числа. Вчасно оплачувати водопостачання і водовідведення та абонплату. Щодо тарифу на послуги водоканалу, то, як запевнив директор, цього року він не зростатиме.